Добрий день. Сьогодні в нас буде Mitsubishi, знову Mitsubishi Grandis, заміна стоїв передніх. Що нам для того потрібно? Нам потрібно для того зняти витирачки. Тут є стоять такі купочки, переважно мером таких шубокрантик. Відтягуємо. Бо я вже то знімав, вже повідкручував, підготував собі. І тут теж з тієї сторони. Так. Маємо тут от дві шрубки до відкручення. Відкрутили. Тут маємо защолочку. Вони люблять тріскати від старості і від того всього. Виходить пепщик і потім знизу є. Так вона виглядає. І вони люблять тріскати. Пластмаса тріскає, ну, від старості висихає і робиться красиво. Я так знімаю ці защовки, потім покажу на кінці, як я то все закладаю. Що ми маємо? Маємо тут от три болта, три гайки до відкручення. Знімаємо з одної сторони, з якої вам буде ліпше, гайка піде, той болт піде відкрутити, з тої сторони знімаємо, бо нам треба відкрутити тут на середині. Відкривання. Маємо дві шруби тут до відкручування і від стабілізатора. У когось є тут шестигранник вставляється, в когось є ззаді, там вставляється 14-15, кожного є по-різному. Так акуратно вставити, щоб пильник не... Взяли стойку, щоб не вилетіло було ось з коробки, вставляємо. Опускаємо на низ. Добре. У нас тут все стоїть, стойка. Тобто маємо зараз до відкручення тих три гаєчки. Добре, що маю таку тріщотку, яка плаває, що дає доступ докрутити, ну, залізти. Але тут можна і великою, бо з продовжувачами долізти до тої теж можемо. І фактично можемо до тої теж долізти. З тої сторони є менший доступ. Це є гаєчка на 14. На кінці, коли останню відкручуйте, то одно залишіть гаючку, ледве наживлену, щоб стойка вам не впала на низ. От ми маємо зняту стойку. От ми маємо нову стойку. Так.
ліво право відрізняється за рахунок того, що має на стабілізатор на кріплення. Ліво у нас, як бачите, на праву сторону приварено, а з правої сторони на ліву, з тої сторони. Тим то є і різниця, лівий і правий амортизатор. Перед вставлянням амортизатора 3-4 рази його так як прокачати. Бо як зразу поставити, як десь на яму наїдете або на той, то може потекти, як буде не прокачений. Маємо такий зйомник. Як видно, морферс у нас зігнитий, ржавий, маємо підшипник. Підшипник ніби добрий, але маємо новий, то поміняємо на новий. Добре, знімаємо. Маємо пружину. Пружина має потай, де вона опирається в стойку. Вставили пружину. Вставляємо відбійник. І вставляємо на своє місце. Мащу. Чому зразу не мащу? Ну, бо то є, щоб блокада, щоб не відкручувалася гайка, але на кінці мащу мідяною смазкою або нігрол, або графітна смазка, хто що має. Стойку ми зібрали і зараз ми ставимо стойку назад. Зараз наживлюємо гайки зверху. Кову змазуємо шруби. Затягуємо з відчуттям, можна сказати, 120 ньютон-метрів, але ліпше попросту на своє відчуття, бо кожна шруба се тягне, послаблена. Так що раджу на відчуття. Тут нема, щоб регулювати бізнес, нічого. І так. Так, і лишилася нам одна. Один болтик тут поміняти. Той докрутити.
Все, настойка поміняна. Зайняло так година часу, згрубше. І то є в домашніх умовах. Там може хтось не має пістолета таке. Але і такого набору маленького достатньо, щоб її поміняти. Зараз ми вставляємо кришки. Та я вам казав, що покажу. Треба його пластик зняти, бо просто витягнути з того, але потім тяжко вставити назад з поворотом. Так що ліпше витягнути вручну і ми вставляємо сюди. Нам залишилося хіба пластик за. Піднімаємо, там під шибу має зайти. І тут паралончик здягнаємо. Так, маємо ми вже замотувало. Лишилося хіба дворники. І все, готово. Дякую за перегляд і попрошу підписатися на канал. Хто не підписався, а чим можна, тим допоможемо. Можете задавати любі питання.